Доки доньки граються поруч, Анастасія Бовт після увімкнення електроенергії відразу береться до хатніх справ. Треба встигнути все, включити прання, приготувати їсти, але нам дуже пощастило, у нас газова плита і це трохи полегшує життя, ніж, я думаю, у людей, у яких електричне все. І в цей раз при цих вимкненнях світла у нас є вода, бо поза ту зиму, коли не було, у нас не було геть ніякої води. Зараз в жару ми хоч якось охолоджуємося, бо спека страшна. На випадок затримки увімкнення електроенергії чи зміни графіка робить заготівки для дитячого харчування. Та в холодильнику вони довго не витримують, говорить жінка. Заморожені фрукти, вони починають, були окремо гарно спаковані, але вони злипатися починають. І так само з усіма якимись котлетками, маленькими фрикадельками, там сирничками, чи в дуже маленькій кількості, щоб на пару днів це так було про запас. Увечері ж, каже, вигадує дітям різні забавки. У нас тут в будиночку є лампа проведена, в якій ми казачки сидимо, читаємо, їм подобається. Можна хвилин на 30-40 їх зайняти, потім переміщаємося в ванну з нічничком, там купаємося. От кажу, що добре, що вода є, і ми можемо якось трохи мігрувати по квартирі. Ну і так от з ліхтариком, з павербанком ходимо, але треба якесь рішення шукати більш серйозне, бо, мені здається, буде набагато гірше восени і взимку. Тому чоловік зараз вишукує, але ж ці всі засоби порятунку, такі як Флоу і різні оці гаджети, вони ж в страшній ціні зараз. Можливо, якби раніше, але ж ніхто ж про це ж не думав, всі сподіваються завжди на краще. На дуже-дуже такий план В. Дача яка з пічкою. Напевно, туди дрова також закупимо. Ще одне завдання із Зірочкою, говорить мама дівчат, це спуститися з дітьми на вулицю з 8-го поверху, коли не працює ліфт. Ідемо, паралельно розповідаючи, які у нас песики є. Де там у нас сонечко світить, робимо передишки поверхами, але вниз то легше. А от догори треба набратися духу. То там дівчинка? Там дівчинка, да? Отака дівчинка. Там розглядаємо все. Вони ще чемно сидять, чекають, поки мама їх донесе донизу. І змінами графіка протягом дня довелося коригувати і режим дівчат, каже Анастасія. Або раніше заспокоїмося під відключення і влягаємося, і заходимо додому відповідно з прогулянки раніше. Або навпаки, ще потягнемо, щоб якось і вони спали тоді, коли в принципі є світло, щоб я могла якісь справи зробити набагато швидше, ніж з дітьми поруч. Коригуємо і підлаштовуємося. Не дуже завжди виходить це, але дуже стараємося. 11:20, 49 наряд закритий. Із вашого дозволу, згідно наряду, включаємо всі лінії першого виводу. В 11:21 виконуйте. Включайте лінії. В ТП 324 лінію 1 і лінію 2. І в ТП 280 включайте Р04 лінію фонарка. А це оперативно-диспетчерська служба, де відбувається контроль за увімкнення та відключення електроенергії. Роблять це як в автоматичному режимі, так і вручному, розповідає диспетчер Віталій Тетерін. За одну секунду, навіть за одну хвилину, то ми не встигаємо того все виконати, тому що дуже велика кількість ліній, які потрібно відключити там відповідно тої чи іншої черги. От і в не всі лінії відключаються в автоматичному режимі за допомогою телеуправління. От є в нас лінії, які відключаються за допомогою оперативної бригади, яка їздить по місту Черкаси, і так сказати, в ручному режимі відключають лінії. Та навіть при дистанційному перемиканні потрібен час, тому інколи виникають затримки, на які скаржаться черкащани, пояснює головний інженер міської філії Черкаси обленерго Віктор Антонюк. Але ж ми всі розуміємо, що це обладнання і можливі збої. Персоналу потрібно додатковий час, щоб це включити. Якщо зовсім вже нічого не виходить персоналу, то тоді робиться переключення на якісь резервні джерела живлення. Але це знову ж таки час. Не вимикають, говорить, лише критичну інфраструктуру. На цих лініях з цією критичною інфраструктурою ще інші споживачі є. Є побутові споживачі, ті ж самі будинки, є ті ж самі магазини, якісь торгові центри, інші споживачі. Да, і можемо сказати, що вони не відключаються, тому що критичку ми не можемо відключити. І технічної можливості переключити їх на інші якісь джерела живлення, я маю в виду супутню нагрузку, також немає.
Графіки погодинних відключень обленерго розробляли завжди, та застосовувати їх не було потреби. Нині на Черкащині 6 черг погодинних відключень. Як будуть працювати наступного дня, дізнаються увечері. Кожна черга має свою потужність, яку ми повинні відключати згідно графіків. Графіки нам доводять, тобто їх черговість, доводиться центральною диспетчерською службою, а їм доводиться із НЕК «Укренерго» ці графіки. І тому ми маємо черговість відключення. На виходні в нас було відміна якихось черг. Це тільки значить, що ми справлялися з цією потужністю. І тому деякі черги були відмінені. Я думаю, що це сонечко ще, зелена енергетика давала нам. Плюс на вихідні дні промисловість знижувала свою потужність. Тому, додає чоловік, користуватися приладами необхідно ощадливо. Енергойомкі прилади включайте по черзі. Цим ви приносите не тільки собі користь, а й іншим споживачам, частності для мережі, тому що вона також має запас міцності. Тетяна Зазуля, Максим Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.